77 гривень на добу – стільки столичні притулки у середньому витрачають на обігрів одного безхатченка. І тільки шоста частина цієї суми йде на харчування, гігієну та койку місце. Решта – комунальні послуги та заробітна плата персоналу. Частину компенсують за рахунок самих бездомних. За ніч у теплі вони платять 4 гривні. Це все ж таки дуже гарна допомога для того, щоб закупити це спеціальний рахунок, для того, щоб закупити миючі, для того, щоб функціонував постійно автомобільний транспорт. Це обов'язково повинно бути якесь відшкодування, щоб люди розуміли, що за всі послуги треба хоч частково відшкодовувати, тим більше, що це ж все-таки податки наших киян. Загалом у Києві 3 притулки для бомжів. На їхнє утримання у 2012 році виділили майже 13 мільйонів гривень. За добу вони можуть прийняти приблизно 500 людей, тоді як безпритульних у Києві – 15 тисяч. На сьогоднішній день у нас в місті є місця для таких людей. Це у цих трьох закладах? Так, у цих трьох закладах. А як буде зростати тенденція, це все буде тільки з часом. Можна це відслідкувати, побачити. Може, на наступний рік у нас взагалі буде менше цих людей. Тих, кому місць не вистачає, взимку підгодовують безкоштовними обідами. На одного безпритульного з місцевого бюджету виділяють 7 гривень. Сьогодні це ячна каша, рибна консерва, ікра з баклажанів і чай. За таким пайком – черга. А ось у притулки безхатченки йдуть через безвихідь або взагалі не йдуть. У мене є місце в підвалі. Ви туди приходите і вам кажуть, ви бомж? Ты говоришь, например, прямо, да, у меня негде быть, до свидания, у нас нету такого. Мы не гуманитарная помощь, а по телевизору вам рассказывают совсем другое. Была одна жиночка с притулку, она была так грязно нагорожена, тому я боюсь туда ходить. И там не дуже, мы дуже тихо вночі. Тож, доки морозитиме, Тетяна житиме на залізничному вокзалі, а грітиметься у мобільних пунктах обігріву. Тетяна Стець, Валерій Наумов, телеканал UBR.